Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як у Дніпрі проводять незвичні майстер-класи з ліплення глини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії організаторка майстер-класів, наукова співробітниця Національного історичного музею імені Яворницького Світлана Івлєва. Вітаю вас. Пані Світлано, розкажіть про свою ініціативу. Як вона виникла, що стало поштовхом, щоб проводити такі майстер-класи, яка основна їх ціль? Ну, якщо про початок казати, то це не майстер-класи, а це студія музейна. Угу. Вона виникла в 95-му році. І складно було, я не буду приховувати, що я сама до 95-го року творчістю не займалася, так не трапилось мені. А в той час завідувачкою нашого відділу була Надія Іванівна Капустіна. І вона шукала весь час якісь нові форми роботи. Ну, ви ж розумієте, 95-й рік, незалежність не так давно оголошено. І музею треба було відходити від ролі ідеологічної. І вона всіляко сприяла нашій творчості і практично підштовхувала мене. Ну, не скажу, що так швидко все трапилось. Перший крок, який я зробила, то написала заняття музейне про ліплення стародавніх людей. І мета була, щоб дітки відчували себе давніми людьми і в цій технології працювали. І це дозволило мені ближче з глиною познайомитись, якось подолати якісь страхи. Ну і не можу не згадати ще одну людину, яка наставила мене, практично вказала стратегію такої студії. Це керівниця мультстудії тоді «Веснянка», зараз це кіноцентр, Ліна Красна, яка, власне, сказала мені, що моє завдання не показувати, як ліпити. Моє завдання створити атмосферу, пробудити уяву, створити імпульс, щоб дитина захотіла щось зліпити. І в ідеалі взагалі не втручатись в цей так. процес. Ну, цього ідеалу не вдається дотримуватись, бо все ж таки діти часто бояться матеріалу, і глина вимагає певних правил походження, треба коректувати іноді все ж таки уяву, тому що кожен матеріал має свої якісь закономірності в поводженні. Ну, я всі ці роки намагалася йти цим шляхом, який мені вказала Ліна Красна. Ну, і так виникла ця студія. Вона унікальна. Чому? Чому я маю сміливість таке казати? Розумієте, майстер-класи – це прекрасна штука. Їх можна більш творчо проводити, менш творчо. Їх можна супроводжувати відеорядом, їх можна супроводжувати казками, легендами, історіями. І наразі, власне, так я і проводжу їх. Але музейна студія – це окрім глини і окрім слова, окрім казки, це ще атмосфера музею, це експонат, це відчуття справжньості. Діти безпомилково відчувають в музею справжність історії, дихання цієї історії. Ну і ще наш музей, він створений художниками. Це ж не просто якби вітрина, в якій розкладені предмети. Це атмосфера. Так. В кожному періоді це своя атмосфера. І все це створює такий і таємничий фон, і фон історичний, і допомагає пробуджувати дитячу уяву і підштовхувати їх на створення якихось праць, робіт. Ну, ми іноді
робили певний експонат. В нас є прекрасні експонати, які от він вже проситься, щоб бути відтворений дитиною. Ну, іноді треба... Якісь, які знаходяться в музеї, так? Експонати. Да, музей, так. Да. Це проводилося до лютого 24-го року, з 95-го до 24-го року, в такому форматі. І скажу, що я дуже щаслива, що мені вдалося цей проєкт втілити, бо він безцінний. Ну, на жаль, все це перервалося. Музей наразі зачинений, і доступу до експозиції нашої немає. І тому довелось переформатувати все це. І, на жаль, пізнавальний аспект студії, він трошки зменшився. Натомість, ну, враховуючи то непомірне навантаження психологічне, яке люди зараз витримують, да. Зараз вийшла на перший план більш, ну, така психотерапевтична функція. Бо людям треба кудись якось відпочивати від нашої жорстокої реальності. І тому світ казки, легенди, і можливість вдатися до творчості – це зараз дуже актуально. Ну і спрос дуже великий. Ну, хочу сказати, що ще ціна в нас невелика. Да, ціна доступна. Невелика, да. Ну, хочу сказати, що це не тому, що нам так все, ну, що інші, я не хочу сказати, що людям, можливо, це дається іншим студіям, іншим майстрам складніше. Просто я взяла на себе таку функцію, щоб самі своїми руками готувати глину до занять. І це значно витратний, да, так, зменшує витрати, тому ми можемо собі дозволити такі невеликі ціни. Пані Світлана, кого ви збираєте на свої майстер-класи, хто в них бере участь? Ну, починалось все як дитяча студія. Да. Якби розрахунок був на дитячу аудиторію, ну, плюс, що це пізнавально. Хоча були такі батьки, що дуже хотіли, а коли людина хоче ліпити, то дуже важко відмовити. Ну, наразі все змінилося. Зараз, ну, приблизно однаково дітей і дорослих. Тому що, ще раз повторюю, навантаження велике, і людям треба якось в чомусь черпати сили, щоб так, жити відновлення далі. Відновлення і відволікатись від цього всього. Що саме ви виготовляєте на заняттях? Які це вироби, фігури? Ну, бачите, все ж таки казка, легенда залишається. І виходячи з теми, яку я підготувала, це... Наша колекція досить різноманітна, і тому завжди були давньогрецькі міфи, це багатюща спадщина. Так. В нас є скандинавські експонати, це скандинавська міфологія, скіфська історія, прекрасні експонати в нас представлені в експозиції були. Ну, особливо ясно треба сказати про козацький зал, бо діти завжди охоче саме в цей зал. Да, перша давність завжди дуже дітей захоплює, і козацька зала, і козацькі перекази, легенди, ну і просто навіть історія. Ви знаєте, тут навіть прості історичні дані в цій залі, ну, вони просто дуже цікаві завжди дітям. Тому все це накопичено, і все це, ясно, що озвучується зараз на майстер-класах, і я пропоную якісь теми. Але зараз вже менше наполягаю, бо, ви ж розумієте, людям ми треба... Ми знаємо, що ваші заняття супроводжуються міфами, легендами, ви самі їм це розказуєте. Так, да, обов'язково, бо, ви знаєте, в цьому є магія якась у цих звичайних в казках, легендах, і дорослі слухають не менш охоче, ніж діти.
Є ті, які вперше беруть до рук глину, і як вони реагують на це? Як у них це виходить? Можливо, якісь поради дасте, що треба вперше робити? Як до неї підійти? Ну, це ж залежить від віку. Ви знаєте, так. Якщо взяти двохрічну дитинку, то ясно, що спершу треба колобочка покатати та равлика намагатися зліпити. І то я вам хочу сказати, що були такі випадки в мене, що двохрічна дитина, вона прекрасно знала, що вона хоче, вона там щось накладала шматок на шматок і казала мені, що це корабель. Ага. Да, і їй не потрібно було ніяке керівництво. Ну, все залежить від людини. Є люди, по-перше, які мають досвід поводження з глиною, які, припустимо, знають, що вони хочуть зробити. Є люди, які вперше, і яким трошечки якби допомогти подолати просто страх якийсь перед матеріалом, ну, показати найпримітивніші якісь прийоми, які треба знати для того, щоб робота, ну, трималася купи, так, щоб вона не розпадалася, і щоб потім її можна було вже випалену отримати. Хочу сказати, що наша студія випалює, і ми отримали грант у нашого мера. Так. Да, культурна спадщина, і тому маємо... У вас є піч, так? Пічку, можете... да, і маємо меблі дуже хороші, і маємо дуже комфортну, затишну обстановку, дякуючи цьому гранту. Пані Світлано, от на виготовлення одного виробу це можна вмістити в одне заняття по часу, щоб за одне заняття зробити те, що, в принципі, ти хотів, і його опалити, і вже зберігати? Та, звісно, що можна і не одне. Це все залежить від уяви майстра і, ну, масштабу роботи. Тієї людини, в чиїх руках глина, так? Так, і потім, а що стосується дітей, знаєте, це настільки непередбачувано, як вони будуть. От дитина може годину гуляти і ні на які натяки, що давай, може все ж таки щось не реагувати. А потім вона сідає за 10 хвилин, вона може зліпити прекрасну роботу. Інша дитина, от, вона буде сидіти, припустимо, всі півтори години. І, ну, як оцей процес визрівання, творчості проходить, це передбачити неможливо, це кожна дитинка, вона по-своєму підходить. Надалі, всі вироби, які виготовлені на цих майстер-класах, де вони зберігаються, чи можуть їх майстри з собою забрати? Ну, вони повинні висохнути добре, і потім вони випалюються, і потім вони їх забирають, звісно. Тому що часто вони хочуть подарунки зробити своїм на свята, на різні, своїм рідним. Тому вони їх забирають з собою. Зрозуміло. Які складнощі виникають, от, можливо, виклики, можливо, подолати важко стрес, страх от саме наблизитись до цієї глини і щось зробити? Що робити тоді? Якщо людина боїться, так? Так, так. Ну, дитина частіше, ви знаєте, дорослі все ж таки вже більш звикли долати свої страхи, а діти, да, буває, що вони дуже невпевнено і безпорадно себе почувають, і так вимагають уваги. І, ну, просто треба сідати біля них і показувати, що от якщо ти так зробиш, то буде отак. Ну, і взагалі, просто іноді буває, що бояться глину в руки взяти. Да, оце треба їм відкусити і дати в руки просто цю глину, і посидіти, і показати, що це от так робиться, а не хочеш, буде так робитися. Тобто, а не хочеш, зовсім все можна зламати, що нічого немає такого в тому, що ти будеш з нею щось робити з цією глиною. І це час потрібний, да, на це певний. Ну, вони, глина – це не той матеріал, де швидко досягається результат. І чим менше дитина, тим більше потрібно часу. Іноді батьки не розуміють, їм здається, що от дитинка прийшла, вона прямо, от вони повернулись, вона повинна вже зліпити. У мене був такий прекрасний випадок, коли
мама кожне заняття приходила і дуже так дитину, ну, якби лаяла, що ж ти не можеш ліпити. Ну, мама дуже розумна виявилася, поки я збиралася силами, що треба ж сказати, так не можна. Вона прийшла і сіла ліпити одного разу. Потім вона встала і сказала, в мене до тебе ніяких запитань. Сама спробувала побувати в шкурі дитини своєї. Так, і зрозуміла, що це не так все просто робиться. Так, дійсно. А скільки відвідувачів приходять на ваші заняття? Наскільки вони популярні, затребувані? Затребувані. Ну, рахуємо все ж таки і ціну невисоку, доступну для людей. Ну, і час наш складний. І зараз дуже затребувано заняття, дуже багато людей приходить. Хотілося б їх всіх приймати. Ви говорили напередодні ефіру, що справжній ажіотаж, так? Ви вже не знаєте, куди, як розписувати, куди їх дівати. Та, на жаль, доводиться відмовляти людям. Не дуже хочеться цього. Хочеться, щоб всі отримали задоволення. Ну, а от одне заняття, скільки людей розміщаєте, щоб було комфортно, максимально? Ну, десь 15-17 людей за одне заняття можна прийняти. Пані Світлано, як от правильно зберігати ці вироби із глини, яку вони, можливо, потребують обробку подальшу або увагу, щоб догляд якийсь спеціальний має бути? В музеї тепло, тому вони сохнуться самі по собі. Ну, да, є певні правила, що не можна роботу виставляти на сонце, вона повинна сохнути тіні, вона повинна добре висохнути. Оце є така небезпека, що іноді здається, що вона вже висохла, а там вона все ж таки трошки не досохла, і тоді робота розривається в печі. Да, ну, тут, бачите, випал – це найскладніший завжди. У гончарів це вікова така біда гончарів. Випал – це непередбачувано для майстрів, і можна прочитати, що коли майстер от працював рік, гончар, і всі ці роботи робиться один випал для того, щоб потім їх торгувати. І це такий страшний для родини момент, що всі ходять, вся родина ходить на цирлах, бо майстер дуже нервується, бо як поведуть себе оці роботи, не зрозуміло. Ну, в нас хороша пічка і мінімізовані такі втрати. Після того, як закінчується заняття, і от відвідувачі можуть отримати свої вироби, поглянути на них, що ви від них чуєте? Які, можливо, слова говорять, можливо, що питають, кажуть? Ви знаєте, хочу сказати, що взагалі оця студія, вона сформувала таку аудиторію, що дала декілька проєктів потім. В нас вертеп, який музей робив, саме на базі цієї студії. Саме діти ми вперше спробували, і ми в класичній традиції робили. Тобто діти робили, ліпили голови своїх персонажів, робили їм одяг, і ляльковий вертеп, так як він був найстародавніший, ми робили. Саме на базі студії в нас виник проєкт «Юні екскурсоводи». Ну, це не дивно, тому що діти, вони вже знали музей, якщо вони ходили роками, то вони його любили. Да, вони там відчували себе добре, і вони охоче готували, ну, все рівно це була праця велика, дитяча. Пані Світлано, наступне заняття, будь ласка, швиденько, коли і як на нього потрапити? Ну, музеї відбуватиметься 3 березня. Обов'язковий запис для того, щоб я потім розуміли, яка кількість, як їх розмістити. Дякуємо, бажаємо вам натхнення, вдячних відвідувачів і гарних виробів, щоб глина слухалась кожного. Дякую вам. Я вам дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як у Дніпрі проводять незвичні майстер-класи з ліплення глини. В гостях нашої студії була організаторка майстер-класів, наукова співробітниця Національного історичного музею імені Яворницького Світлана Івлева. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.